доброго вечора і маленьким, і дорослим. І дорослим, які ще залишаються всередині себе маленькими. Адже що таке юність? Що таке дитинство? Це коли все нам цікаво, коли хочеться довідатися, чому все відбувається саме так, а не інакше. Чому машина називається машиною? Чому робот – це, скажімо, не кінь, а саме робот? Чому червень – це червень? І чому липень – це липень? Юлія Драгун. Добро повертається добром. Липневі мандри. Серед літа липень прийшов до свого брата червня раніше. Хотів спитати, чому саме так його називають. По дорозі багатьох розпитував про це, але ніхто не міг йому пояснити. «Піду я лісом аж на ту велику гору, може там хтось скаже», – вирішив липень. Діставши в лісовичка шапку-невидимку, рушив у мандри. Був тихий, погожий ранок. Невгамовні бджоли вже не спали, збирали нектар. «Доброго дня, бджілоньки! Чи ви не знаєте, чому цей літній місяць назвали липнем?» Ті оглянулися, нікого не побачили, однак відповіли: «Ні, ми не знаємо», і зайнялися своїми справами. А липень помандрував далі. Зустрів дорогою пташенят, які витьохкували, аж дух перехоплювало. І їх запитав про це, але вони були такі зайняті, що нічого не почули. Піднімаючись нагору, побачив грибів під кущами. «Як тебе звати, грибочку?» «Підбережник, бо завжди ховаюся під берези. А ти хто будеш? Чому тебе не видно, а тільки чути?» «Не зважай на те, що мене не бачиш. Я просто хотів спитати, чи ти не знаєш, чому сьомий місяць року називають липнем?» «Ні, не знаю, хоча дуже його люблю». «А я підтопольник, бо росту тільки під тополями», – почувся інший голос з-під куща. «Ет, піду я до дідуся-чарівника, він точно знає». Тільки подумав, як опинився у чарівника. «Добрий день, дідусю». «Добрий і тобі, а ти хто? Я тебе не бачу». «Це я, липень», і зняв шапку-невидимку. «О, тепер бачу, що тебе привело в таку далечінь. Скажіть, будь ласка, чому мене називають липнем? Що це ім'я означає? Січень – сніг і мороз січе, лютий – зима лютує. Так само й інші місяці, про них я чув. А липень – що значить?» «А сам не можеш здогадатися?» «Ні, не можу». «Підкажіть, а раптом мене якось неправильно називають?» «Ні, правильно. Все дуже просто. Тебе називають липнем, бо в час твого панування зацвітають липи, і аромат їхнього цвіту зачаровує всіх». «Он як!» – зрадів липень. «Дякую вам, дідусю». Надягнув липень шапку-невидимку і вмить опинився в гостях у свого брата червня. Над кущами кружляли комашки. Серед трав червоніли ягоди, у квітках завзято працювали бджоли, а на галявині розкішно розцвітала пахуча липа. Усе було так, як має бути в місяці липні. Липень був щасливий, бо вже знав, чому його так звуть. І тепер йому здавалося, що цвіт липи найкрасивіший, і навіть небеса пахнуть липовим, медовим ароматом. В світі існує величезна кількість казок та історій. Я певен, що кожен з нас самостійно іноді вигадує для себе
і для своїх близьких та друзів всілякі історії. Будь-яка маленька подія може перетворитися на неймовірну пригоду, якщо трішечки додати фантазії та уяви. Вчені подейкують, що найкраще наш мозок відпочиває і одночасно працює у вісні. Я закликаю вас трішечки відпочити і дати можливість нашій уяві попрацювати. На добраніч! Гарних, добрих снів!